Доброго дня. Ви дивитесь Виноградівське телебачення. Сьогодні поговоримо про ліс. І гість нашої студії – директор Виноградівського державного підприємства «Лісове господарство» Василь Омелянович Агій. Добрий день, Василь Омелянович. Хотів би, щоб ми з вами трошки ширше подивилися на проблему лісу, лісу в Карпатах, зокрема у нас у краї. От нещодавно пройшла інформація про те, що президент Порошенко пообіцяв європейцям відновити експорт лісу-кругляка в Європу в обмін на те, що Європа дає нам черговий транш допомоги 650 мільйонів доларів. От як ви дивитесь на таку можливість, схвалюєте чи ні, як людина, як громадянин і, передусім, як працівник, який займається лісом? Ну, як людина, як громадянин, це... Ну, шахмати не мого рівня, по-перше, так. Це державні, міждержавні стосунки. І особисто, як фахівця, це рішення заборони експорту було помилкове. Воно суперечить принципам вільної торгівлі. І цю процедуру ми вже проходили на початку 90-х, на перших роках нашої незалежності, коли теж Закарпаття прийняло таку постанову не випускати ліс-кругляк за межі області. Потім Україна це скопірувала. І була така сама міжнародна реакція. Це штучні перепони вільної торгівлі, яке суперечить принципам світової організації торгівлі. Наразі тоді ще, на початку 90-х, Україна не входила в СОТ. А, як відомо, вона увійшла в цю організацію в 2008 році. І тепер просто-напросто треба було привести у відповідність наші дії. Прикро, що це прозвучало, це рішення схвалила Верховна Рада. Я в прошлому році прочитав стенограму обох засідань Верховної Ради, коли приймали цю постанову. Да, у депутатів Верховної Ради були благі наміри, щоб стимулювати інвестиції, щоб створювати робочі місця, щоб переробка первинна проходила у нас у державі. Але ті самі законодавці не створили умови для цього. А такими штучними і вольовими рішеннями ми бачимо, ми порушуємо передусім свої зобов'язання, які маємо через СОТ. Підписувалися перед тими. Хочемо в Європу, значить треба вільна торгівля, щоб і тут діяла. Це штучна перепона була. Скажіть, а чи не несе це все-таки загрозу нашим карпатським лісам? Але адже ми пам'ятаємо ці катастрофічні повені, то все. І однією з головних причин завжди називалося те, що наші ліси, гори вирубані. Немає, от пеньки там. Ну, ця тема періодично піднімається і постійно займає свідоме населення краю, особливо в річницях цих паводків. От листопад, да, 15 років, як був катастрофічний паводок 2001 року. Я все провожу приклад, що на протязі 15 років ми практично в масштабах області заготовляємо ту саму кількість деревини. А за 15 років не було паводку чомусь. Так що це фейк, ви вважаєте, так? Не фейк. Це тоді, ну, теж по-простому, як пересічний громадянин каже, що ми всі жили на цій землі у 2001-му, 99-му, да, і спостерігали за ті природні явища, катаклізми, коли за один день випадала норма декількох місяців. І після паводку працювала державна комісія, яка досліджувала причини цього паводку. І в заключенні державної комісії на першому місці були кліматичні умови, які так зійшлися. А помилки у веденні лісового господарства були десь на сьомому-восьмому місці, якщо пригадую. Але І то не то, що ми рубаємо чи не рубаємо. А як на мене питання треба покласти, що як ми його рубаємо.
якими технологіями заготовляємо. Я хотів зато уточнити, як фахівець, що ви можете сказати, треба чи не треба рубати ліс, і яким чином це робити? Ну, тоді вже ми спочатку повернемося до основ лісівництва і згадаємо, що ліс – це відновлюване джерело ресурсу, відновлюваний елемент. І він є свого роду урожай даної земельної ділянки. Да, його урожай треба збирати. Треба так. збирати раз у 100 років. Не кожен рік, як агрономи це роблять в сільському господарстві чи в парниках, а раз у 80 років, раз у 100 років. Але його треба доглядати, його треба підтримувати санітарний стан на належному рівні. І в кінці, логічно, збирати урожай. То якщо дерево своєчасно не зібрати, то воно просто може втратити свою цінність, так я розумію? Так, да, да. Воно буде надалі виконувати кліматичні. Перезрілий овоч, так? Ну, так, але воно буде надалі суспільні функції виконувати, кліматорегулюючи, водозахисні, берегозахисні, буде нам давати кисень, буде естетичну функцію виконувати, але ну, попередниками, науковцями за століття, тисячоліття досліджено, що от саме максимальний економічний ефект можна отримати у віддубового деревостану у 100-120 років. Він буде жити 400 років, 500, деякі екземпляри і 1000 років будуть жити дуба, але вже ми з нього економіка, промисловість, і люди не отримують з нього такого ефекту, який би очікували. А все питання в паводках до тому, що як ми тоді рубали. От гусеничні трактори, вони коли проходили як танки, вони наривали колії, і ті рани на схилах Карпат, як називали. І вода, просочуючись повільно по підстилці, по землі, вона коли попадала в цю колію, вона прямою дорогою спускалася у річки, потічки, а не повільно просочувалася. От у 2000 році заборонили використання гусеничних тракторів у гірській місцевості. І це, на мою думку, дало хороший ефект. Почали займатися, вертатися до природоохоронних технологій. Це ті ж самі коні, ті ж самі повітряні і трилювальні установки. І якщо провести вже аналіз двох повинів з нашої точки зору, з лісівничої, то перший паводок у листопаді 98 року, він спочатку так з лісівничої, обидва паводки були не в вегетаційний період. Це коли деревина зупинила вегетація, вже транспірація зупинилася. А перший паводок у листопаді, він, коли вода сходила, були, змивала вода на своєму шляху усього. Змивала порубкові решки, кореневі глиби, цілі стовбури дерева вертали. І ця захращеність, коли створювала затори, особливо там, де були мости, підпори до мостів, і там штучні затори створювали, і вода виривала через дамбу, береги рвала і заціпляла прибережні дома, вулиці, села. І тоді, в 98-му році, пострадала верховина верхньої ділянки річок, села, які там на розміщенні. В принципі, не тільки верховина, тоді більшість, так тоді, само і... Більшість тоді і там пострадали села. У нас тоді на кожній нараді, якщо не першим питанням, то обов'язково другим питанням на обласному рівні, на районному рівні було питання розчищення русел річок і потічків. То природа мстить за безгосподарність. За півтора року між двома паводками значна робота була проведена в цьому плані. І другий паводок, коли прийшов, то вона практично безперешкодно з верхніх участків ділянок річок вона ішла вниз, збігла вниз і потопила Затисянщину. Потопила низинні райони. Пострадала Виноградівщина, Берегівщина, Угорщина.
Тому, бо надмірна кількість опадів і такі явища сприяли цьому розвитку. Сергій Мулянович, ну от взагалі, як би ви оцінили стан наших Карпат, зокрема, і гірських районів, от, там, де багато лісу, оскільки Карпати називають легенями Європи. Їх рубають мало чи їх рубають багато? В якому стані зараз знаходиться це? Багато не рубають. Одиночні випадки, де проходять якісь порушення, то скоріше все в технології зотівлі. Вони викликають таке враження, що то таке пригнічуюче відношення, думку у людей викликає. Вся проблема у непорозумінні, як на мене, полягає у різниці видовищ. От коли зрубають 30-метрове дерево, звільнять ділянку лісу розміром 2-3 гектари, то є для пересічних громадян видовище. А коли посадять 25-сантиметрове весь саджанець... Його не видно. Ну так різниця видовищ, так? То ще треба нагнутися людині, десь там між іншими деревами знайти цінну породу в траві. А коли і оця різниця видовища є причиною конфліктних ситуацій, непорозумінь, що викликає, да, був ліс красивий, а тут тепер очі нічого не бачать. А коли вже той ліс доглядаючи, лісівники його вирощують, і воно переводиться в покриту лісом площу, десь у віці 5-7 років, і воно вже виростає на рівень очей пересічних громадян, тоді вже емоції втихають у людей. Добре. Ну, оскільки ми з вами живемо на Виноградівщині, тут спілкуємося зараз, і я хотів би спитати, а який стан у нас на Виноградівщині, оскільки лісів, зокрема, нагадайте, і як часто ви, в яких кількостях рубаєте ліс? Ну, і відповідно, я знаю, що ви не лише рубаєте, але й садите. Ліси Виноградівщини займають площу 11,004 гектари. Це в процентному відношенні 15% площі району зайнято лісами. Це десь я привик так порівнювати, це мініатюрні показники України. Бо як Україна має у державному рівні 15% своєї території зайняти лісами, так і Виноградівський район. Науково обґрунтоване оптимальна лісистість для нашої держави, науковці стверджують, це 20-22% для України. Думаю, в наших масштабах району ця цифра вже досягнута не нашими зусиллями, а природа. На бувших лісах, які вийшли з сільськогосподарського обігу, тобто ліс природа стало більше, зробила. Ніж було, скажімо, стало фактично більше, як за радянський період, який на даний час як обліковано, бо природа робить свою справу, і дерева-піонери вже відвоювали ті території, які, на яких не проводиться виноградарство, садівництво, обробіток. І заросли. Трішки фахово прикро, що то є не цінні породи, то є дерева-піонери, як осика, акація, верба, граб. Вони завивають цінові ділянки. Але на цих ділянках вже з меншими зусиллями можливо втрутитися з господарською діяльністю, підкоригувати його розвиток у напрямку більш вигідному для суспільства. Можливо, це добити. Але природа на нашій стороні. Ну і скільки все-таки ви не сказали мені про виробництво? Я знаю, рубаєте і переробляєте відповідно. Так. Переробкою ми не займаємося, але заготовляємо в середньому від 18 до 20 тисяч кубічних метрів деревини щороку наше підприємство заготовляється. Практично вся деревина реалізовується на відкритих торгах, так званих аукціонах в Ужгороді,
Дровина деревина реалізовується переважно в першу чергу у місцевому населенні. Це цінні породи? Це цінні породи, одна з найцінніших порід, процентів 40 з заготовлених об'ємів, це дуб. Друга половина цінних порід – це бук, ясень, ну і супутні породи – це граб, в першу чергу, акація, осика. В грошах як це виходить? Скільки ви заробляєте і як використовуються ці кошти? Наразі, станом на 1 грудня, сьогодні вже була підсумкова нарада, ми вже реалізовували деревину на 16 мільйонів гривень, сплатили з них усі податки, заборгованості по основних платежах підприємства немає. Зарплату теж виплачуємо своєчасно. Середня заробітна плата на підприємстві складає 7,5 тисяч гривень. Це один з кращих показників серед підприємств області. Стараємося, щоб люди почували себе комфортно на роботі. Правда, і викладаються, і спеціалісти, і робочі. Мені дуже комфортно, просто і легко з ними це працювати. Це приємно, що люди отримують зарплату і немалу. Чи використовуються ці кошти, скажімо, яка їх частина на розвиток лісового самого господарства? Держава наразі дозволяє нам ці гроші розпоряджатися, використовувати для потреб підприємства. А на розвиток не багато лишають, бо із чистого прибутку 75% з 2013 року теж держава забирає. І ті 25% з чистого прибутку, ну, на капітальні витрати не дуже вистачає, на поточні ремонти вистачає. Так що жити можна, працювати, лише би не мішали. Я ще хотів запитати, зараз, оскільки газ став дорогий, надзвичайно дорогий, то і всі, значить, агітують, давайте переходити на альтернативні, в тому числі на опалення дровами. Так от, чи вигідно зараз опалювати дровами, на вашу думку, і чи є достатньо дров на Виноградівщині, аби переходити на опалення дровами? Значно вигідніше опалювати дворогосподарство дровами. Це свідомі громадяни, люди, які вміють рахувати свої гроші, вже дійшли цього висновку давно, вже роками перед цим. Це, ну, не можу підібрати епітет. А ви вдома, до речі, як опалюєте? Дровами чи газом? Дровами. Дровами. Давно вже чи? Давно. Давно, майже все життя, газом мене опалювали, хоч газ заведений лише на кухню. Ще хочеться розказати таку з недавньої історії випадок, що до 2011 року дві адміністративні будівлі підприємств лісогосподарських опалювалися газом. Це Виноградівський і Воловецький. З Воловецьким лісоспом там інше питання, вони орендують третій поверх адмінбудівлі в центрі Воловця, і вони не мають можливості міняти там якісь їхні умови опалення чи утримання адміністрації. Ну і ще тоді у нас не було цих неприємних взаємостосунків з Росією, але під час однієї з бесід мені колега пролунала така фраза: чому я спонсорую Москву? Чому я газом опалюю адмінбудівлю лісництва, коли сам Бог приказав нам, дав у розпорядження такий ресурс? І ми ще тоді під адмінбудівлю перевели на дров'яне опалення. І наразі ті всі витрати за 2 роки нам його окупилися. Скажіть, будь ласка, скільки коштує, скажімо, машина дров? Отже, на зиму, очевидно, одної машини може і не вистачити комусь. Я не в машинах вимірюю дрова, бо машини є різні, а в кубічних метрах, в щільних кубічних метрах. Один кубічний метр твердолистяних дров паливних коштує 300 гривень для громадян. Це бук?
там чи... Це бук, дуб, граб, ясінь, uh-huh. клен, твердолистяні. М'яколистяні значно менше, але м'яколистяних нас і значно по кількості заготовляємо. Дивіться, як міняються часи. Пригадуйте, років 10-15 тому із духовими оркестрами майже газифікували це село. Це чергова перемога. Це 2004 рік був, я був депутатом районної ради, і тоді район прозвітувався, що, мабуть, перший район перший в області, області так, який так, повністю 100% газифікований, бо всі прийшли, масово переходили, витрачали останні гроші на те, щоб блакитне паливо довести до своїх осель. Це було приємно, це було комфортно, це було, да, і працювати з ним не треба, ні смітити, ні, лише відкрив краник і комфортно було, поки ми це могли собі дозволити. Європа вже тоді не уявляла на особистому рівні спілкування, не уявляла, як ми, українці, з своїм рівнем життя можемо дозволити собі цілий будинок опалювати газом. В Австрії, в Чехії це собі одиниці можуть дозволити. При їхніх зарплатах. При їхніх зарплатах і умовах. Вони там вже раніше навчилися гроші свої рахувати. У нас пізніше це дійшло. Наразі прикро, але мушу признати, що, мабуть, перший раз за свою не лише керування підприємством, а відколи працюю в лісоспі, треба констатувати такий прикрий факт, що не можемо забезпечити населення району паливними дровами. Хоча, їх не вистачає, чи ви не встигаєте хоча рубати? Ми рубаємо практично одинакову кількість щороку. 16 тисяч головного користування у нас державою затверджено, замовлено. Це законом ми маємо його заготовляти, бо воно дозріло, достигло цей ресурс. І ще проміжними рубками до 4 тисяч ми заготовляємо рік. Проблема в тому, що попит виріс, значно виріс. Вже доходить до ажіотажу. Люди масово переводять і свої підприємства. Парникове господарство, дуже великий об'єм. І вже у людей теж непорозуміння, що от одне таке солідне парникове, навіть приватне господарство споживає об'єм, який достатній був для якось підприємство невеликого, так? Підприємство або для десятків громадян. Моя порада, то, що тепер людям, то, що наші предки, от такою пословицею казати, що треба сани готувати літом. Треба дровами запасатися, якщо не весною, то вже на початку літа, щоб встигли, бо не вистачає того ресурсу всім. Наразі ще виручають сусідні райони, Іршавський район, навіть Свалявський район, бачу машини, привозять дрова, так що... А от що на комунальній стоять, це, до речі, ваші машини, чи це сусіди? Ні, у нас машин нема, і ми такі послуги не надаємо, щоб рубати його на качурки і тим більше колоти, не встигаємо це робити, так що треба своєчасно все робити. Років два тому, я знаю, була інформація, ми навіть людей записували, люди скаржилися, що на Чорній горі висихають криниці і пропадають багато, висихають дерева, тому що води немає. Так от, висохлі дерева, це заказник. Так. Там, що ви робите з цими деревами, чи можна їх якось використовувати? Принаймні, хтось може захоче піти позбирати там собі, як колись там... Ну, чи це не дозволено? Якщо брати заказник Чорного Гора, то вона то є ботанічний заказник загальнодержавного значення, який є складовою частиною Карпатського біосферного заповідника, і він має саме високий статус охоронності в Україні. І там обмежена люба господарська діяльність людини. Ми його стан маємо підтримувати в такому вигляді, яке природа сотворила. В цьому, то дерево висохло, дерево впало. В цьому його і вся цінність. І його не можна забирати звідти? Не можна.
То є юридично називається привласнення сухостійних дерев, і воно штрафується такою ж мірою, як і вирубка сирого здорового дерева, але законодавці передбачили там знижку на 50%. Але відмінність у тому, цей статус охоронності, він передбачає і такі міроприємства, що любе порушення на цій території вже карається кримінальною відповідальністю. Якщо в інших лісах, то є адміністративна відповідальність, навіть тоненьке дерево під мишкою чи на плечах, якщо забрати, то є адміністративний штраф в інших лісах, то на Чорній Гори це є вже кримінальна відповідальність. От ми вже потихеньку перейшли до іншого питання, яке я хотів задати. Хтось потихеньку забирає все-таки, тобто крадуть. Да. Так от, скільки таких випадків, скажімо, в цьому році було, і як карають за це? Наразі 15 випадків з початку року виявлено працівниками лісової охорони, і 4 справи знаходяться у кримінальному провадженні у правоохоронних органів. То є, ми передали справу їм, і то вже займаються ними прокуратура, поліція, суди, то вже... Потім нам лише результати та передають. А ще, щоб відповісти на попереднє питання, першу частину вашого питання, то з водою проблеми тої глобального масштабу. То Чорну Гору, криниці звинувачувати дерево чи ліс, то не є правильно. Всі ми, опять повторюємося, живемо на цій природі. Всі ми живемо на цій землі і спостерігали, що останні 4-5 років посушливі, навіть весна, літо, 1,5-2 місяці без каплі дощу. Це ж десь сказується. Слава Богу, цього року рівномірно були розподілені опади, і то сприяло і веденню лісового господарства, і протипожежним заходам. Цього року хочу відмітити, що ні одного загорання не було ні в лісах. Постукаємо. І можна і постукати, і свічку запалити в церкві, і подякувати свідомості людям, що не творили біду. Але і... Якщо в прошлому році ми 36 разів виїжджали разом з пожежниками на гасіння стирні сухої трави, соломи, які прилягали до лісових масивів, щоб ліс не зайшов до нас, то в цьому році можна на пальцях порахувати, скільки виїздів таких було. І це якраз сприятлива погода. Але опадів води все рівно не є норматив, не випадає. І це сказується на рівні ґрунтових вод. Вода пропадає і на Чорній Горі, і в Підвиноградовій конфліктна ситуація з громадою, і там орендарем фірма. І в Новоселиці, і в Шаланках всюди проблеми з водою. Ну і згадується таке пророчество, що через років 20-30 саме велика цінність буде то вода. Не бензин, не золото, а війни будуть не за нафту, а за воду будуть. І ми такими штрихами, темпами рухаємося вперто до цього. Зрозуміло. Ну, може, ще от пару слів про те, я знаю, що ви часто буваєте в Угорщині за кордоном, де ваш брат проживає, і теж там обізнані із діяльністю лісового господарства в наших сусідів. От як би ви порівняли, які умови, скажімо, є от в Європі і в нас, чи вони десь ідентичні, чи наближаємось ми до них? І чого нам ще не вистачає, щоб, ну, я знаю, краще оберігати, працювати з лісом? Так, я часто їжджу в Угорщину і спілкуюся з лісниками, з мисливцями угорськими. Їздив з робочими поїздками в Словакію, в Германію, в Румунії був цього року. То як європейська людина. Це практично, а з теорії більше черпаю. Тепер викладаю у Закарпатському лісотехнічному коледжі лісову політику зарубіжних країн. І в цьому у плані
Я вгадав із запитання, бачите? Є відмінності в законодавстві, значні відмінності, суттєві. Там напрацювання не на роки, на десятки років випереджає їхній досвід. Але хочеться відмітити, що от нам більше посприяла природа. Богом даний ресурс. От ми живемо в благодатному краї. Наші ліси не то, що не відрізняються від їхніх, а як на мене, значно кращі від європейських. Навіть. Можу це сміливо заявити. Дані від систему технічному оснащені і лісогосподарського виробництва, і лісозаготівельного значно відстаємо. Але це питання часу. Нам, в першу чергу, треба зберегти цей ресурс у такому стані, який нам Бог його сотворив. А технічно і потихеньку досягнемо. Технічно досягнемо. Mm-hmm. От закінчується практично вже зараз рік. Наша розмова відбувається за місяць до Нового року. Так. Який був цей рік от, загалом для вашого підприємства? І яким ви бачите своє підприємство, Виноградівський ліс, ліси Виноградівщини у наступному році? Хотілося б бачити так, як у цьому році. Рік надзвичайно продуктивний і в господарському, і в економічному, і навіть в психологічному стані колектив. Ти вже практично повністю сплотився в одну команду. Це мені значно полегшує мою роботу керівника, бо любо з ними працювати. Я виріс у цьому колективі. Починав у 92-му році нічним сторожем. І так по сходинках і пройшов. Знаю всіх, і вони мене знають. Не можу нахвалитися не лише нашими здобутками, а їхніми особистими навіть здобутками. Працювати є над чим. Є над чим. В першу чергу хотіло би побажати якихось змін у земельному законодавстві, щоб десь повернулися лицем до екології, до лісівництва, щоб передали нам ті землі, які вже десятки років зайняті лісовою рослинністю, але вони ще у земельників на картах, в кадастрах рахуються як рілля. Нікому перемалювати майже. Ну, доволі інертне і таке консервативне за мене законодавство. Дуже, ну це думаю, питання часу свідомості. Наразі десь до радикальних змін ще ми не готові. А ще, щоб об'єднати і попереднє питання, порівняти, що хотіло би побажати от ставлення європейського, от свідомості поміняти у людей. От то, що нам не вистачає. От у Словакії я не бачив ні одного бікборда, ні одного рекламного щита, щоб закликували людей, щоб не смітити в лісі, не палити в лісі, щоб садили ліс, зберегли. Там, а у нас мішки прямо під бікборди кидають. Там вже це все загально прийняті речі, їхні відношення от у свідомості. Оце, над цим нам ще треба випрацювати. Ну що ж, я думаю, на цьому будемо завершувати. Я дякую вам за цікаву бесіду у нашій студії. І нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися із директором Виноградівського держлісгоспу Василем Агієм. Дякую. Спасибі за увагу.